Вітаю! Я Наталя Буцикіна, викладач дистанційної школи «Математичка», і ми разом з вами вивчаємо математику. Погляньте, яке неймовірно красиве поле! І в мене виникають асоціації з сонцем, а ще з золотом. І це не даремно, тому що соняшникова олія, яку отримують з продукції, з насіння, яке вирощено на цьому полі, це надзвичайно цінний продукт у всіх сенсах, усіх. По-перше, як ви знаєте, її використовують в багатьох кулінарних стравах. Без неї важко знайти, що ми зможемо готувати з вами. По-друге, вона використовується в різних галузях промисловості. А ще вона цінна в прямому сенсі, тому що вартість її зростає. Ну, як я прочитала, це пов'язано з зростанням вартості на світовому ринку. Україна є дуже потужним виробником соняшникової олії. 40% цієї продукції йде на експорт, а 20% світової продукції складає саме та продукція, яку виготовляють в Україні. Це дуже круто, пишаємося цим. А ще в Україні є приблизно 10 потужних виробників, які займаються саме виготовленням соняшникової олії. І в мене, як у математички, проїжджаючи повз оцього всього багатства, виникла ідея скласти задачу практичної математики і розв'язати її разом з вами. Ми зараз будемо рахувати вартість усього цього багатства. Це поле має площу 30 гектарів. І я поцікавилася, загуглила, врожайність з 1 гектара в різні роки була різною. В 2019 році – 2,6 тонн з гектара, в 2020 році – трішки менше, 2,6 тонн з гектара отримали такий врожай. Що буде в 2021 році, хто його знає? Зараз надзвичайно спекотна така погода в нас становилася. Я пишу відео, 35 градусів тепла в тіні, але на сонці мені тут здається щось там 40+. Не знаю, що буде в цьому році. Так, звернемо увагу на те, що в деяких регіонах були в нас стихійні лиха, було багато злив, щось несподіване. І беремо приблизно, так будемо прогнозувати, 2 тонни з гектара. Хто його знає? Нехай буде така цифра, і нам буде навіть краще рахувати, легше трішки. Отож, 30 гектар, 2 тонни з гектара – це в нас середня врожайність. Далі, що нам потрібно знати? Нам потрібно знати вартість. Я також поцікавилася цим, зайшла в найближчий супермаркет, і що я побачила? Ціни різні, буває дорожче, дешевше, але саме ця пляшечка, яку я обрала, вона коштує 57 гривень. Але, що також дуже цікаво, тут не літр, як ми всі з вами звикли вважати. Ця пляшка, тут написано, 782 грами, і це є 850 мілілітрів. Тобто 57 гривень коштує, беремо приблизну вартість, 782 грами. Багато нам прийдеться рахувати. Поле 30 гектарів, 2 тонни з гектара врожайність в нас. Ще дуже важливий момент, також зверніть на це увагу. 100 кілограмів насіння отримують 40 кілограмів олії. Це також дуже важливо. Оці всі цифри ми зараз конкретно сформулюємо з вами, запишемо у вигляді задачі і ходімо до моєї студії, щоб її розв'язати. Я сподіваюся, вам цікаво. Будемо рахувати. Розв'язуємо задачу. Середня врожайність соняшника в 2021 році становила 2 тонни з 1 гектара. 100 кілограмів сировини отримують 40 кілограмів олії. В супермаркеті пляшка соняшникової олії коштує 57 гривень. Її об'єм 850 мілілітрів становить 782 грами. Обрахувати вартість продукції, отриманої з поля площею 30 гектарів, і відповідь округлити до цілих. Задачу ми з вами сформували з практичної ситуації. Багатьма факторами ми нехтуємо. Це є звичайна математична задача. У кого є бажання, можна її поскладнити і навіть зробити з неї цілу дослідницьку наукову якусь роботу.
творіть. А ми будемо розв'язувати конкретно цю задачу. Погнали! Спочатку ми обрахуємо, скільки усього насіння зібрали з цього поля. Оскільки ми знаємо 30 гектарів площа і 2 тонни з гектара, тоді першою дією ми 30 помножимо на 2 і отримаємо 60 тонн. Це загальна кількість сировини, яку збирають з поля. Переведемо це значення в кілограми. Одна тонна, ви знаєте, це в нас 1000 кілограмів. Маю 60 тисяч кілограмів насіння. Оскільки відомо, що 100 кілограмів сировини отримують 40 кілограмів олії, нам потрібно визначити, скільки олії ми отримуємо з цього поля. Можна скласти пропорцію. 60 тисяч кілограмів – це невідоме, і 100 кілограмів соняшника насіння, і 40 кілограмів олії. Записали в вигляді пропорції і порахували. Я рахую однією дією. 60 тисяч ділимо на 100. Це скільки раз 100 в нас поміститься в цій загальній кількості насіння. І множимо на 40. Маємо 24 тисячі. Це в нас є кількість олії, яку ми отримуємо з цього поля. Далі порахуємо, скільки в нас, скажімо так, пляшок олії поміститься от в це значення – 24 тисячі. Оскільки одна пляшка, дивіться, як в магазині хитро, це не один літр, ну, я брала так само умовну пляшку, є і інші, я брала саме ту, яка має об'єм 850 мілілітрів, але це в нас 782 грами. Тому рахуємо 24 тисячі, поділимо на 0,782 тисячних. Чому? 1 грам – то 1 тисячна кілограма. Маю, дивіться, яке значення в нас виходить, 30690, а далі в нас нескінченний дріб. 5, 3, 7, 0, 8, після кому багато знаків. Нам потрібно значення округлити до одиниць. Але, дивіться, такий момент, як математик зробить. Він скаже, що після округляємого розряду в нас стоїть 5, а коли 5 і більше, то ми округляємо розряд, збільшуємо на одиничку. Але, ну поміркуйте, ну дивіться, ми ж не можемо неповну пляшку заповнити і продавати в магазині. Це ж не рахується, да? І тому як по життю, да? Бачите, включаємо таке розміркування, я округлюючи до одиниць, пишу 30690 пляшок вийшло. Розумієте? От мені дуже цікаво, як ви на рахунок цього вважаєте? Напишіть в коментарях, будь ласочка. Ми з вами навчаємося разом і дуже цікава ваша думка. Отож, це кількість пляшок. Рахуємо тепер вартість. Все вже дуже легко, оскільки одна коштує 57 гривень. І залишається це значення помножити на 57. 30690 множимо на 57. Можна, звичайно, якщо це не ЗНО, не контрольна, робити це за допомогою калькулятора. І в житті, ну, звичайно, якщо вам потрібно швидко порахувати, ви, мабуть, так і робите. Але цікаво, хто хоче, тренуйтеся, рахуйте стопчики. До речі, ми скоро запропонуємо вам курс, за допомогою якого навчимо кожного рахувати правильно. Отож, маємо, дивіться, яке значення, 1 749 330 гривень. Це загальна вартість. Ну, скажімо так, умовна, тому що ми багато різних факторів відкидаємо. Ми математики, математика – наука точна. Ми розв'язали з вами задачу, порахували цінність поля. Я впевнена, що це було корисно для вас. Пишіть, будь ласочка, які теми вас цікавлять. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки. Це буде підтримувати нас і казати, що ми на правильному шляху. До зустрічі! Усього найкращого!